Жара уже в нас спала, за вікном такий вітерець повіває. І невеличкий дощик накрапав тільки що. Яка красива квітка. Цікаво, хто знає, як вона називається? Я думаю, що, напевно, якась ліана. А можливо, ні. Хто знає, як вона зветься? Ця така краса. Таке красиве творіння природи. Хочу заквасити огірочки, ось, зараз залию водою доверху і під капрунову кришечку. А тут у нас кабачки смажаться, смачні, а ці ще жараться на сковорідці. Десь на дереві стукає, видно, дятел. Шукає собі комашків. А тут пиріг із яблуками. Ось уже куштували. Дуже смачний. В цьому році дуже хороший урожай яблук. Подивіться, скільки яблук на дереві. Сипано. Ще такі якісь яблучка цікаві, довгенькі. Я не знаю, що це за сорт такий яблук. Ось такі яблучка. Дуже смачні. Вони ще, коли зелені, уже солодкі. А коли достигають, то зовсім такі солодкі вони, як мед.